Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі «Файного ранку новини». Годину тому у Зборівському районі трапилась дорожньо-транспортна пригода. На високій швидкості зіткнулись дві автівки. Один із автомобілів виїхав на зустрічну смугу. Двоє осіб, водій і пасажир цього автомобіля, загинули до приїзду швидкої. Хто вони, поки що невідомо. Через важкі травми їх важко опізнати, повідомила старший лікар швидкої допомоги Вікторія Андріуці. Водій іншого автомобіля травмований. Його госпіталізували у Зборівську центральну районну лікарню. Він у важкому стані. У нього струс головного мозку і гематоз. Сьогодні у зв'язку із ремонтними роботами з 10 до 13 години не буде електропостачання у кількох будинках Тернополя. Зокрема, на проспекті Степана Бандери 65-79. Про це повідомила прес-секретар міської ради Мар'яна Зварич. Велосипедисти, які проїхали 10 тисяч кілометрів Канадою та США, вирішили продати свої велосипеди на аукціоні. Частину виручених коштів передадуть пораненим ветеранам АТО. Сьогодні о 3-й годині ночі за київським часом у Вашингтоні велосипедисти зустрілися з українським послом у США, розповів учасник велопробігу Сергій Коновал. Зазначу, 22 травня у Лос-Анджелесі 8 українців розпочали велопробіг «Чумацький шлях». Вони зустрілись з українською діаспорою у США та Канаді, розповіли про події на сході України і зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО. 29 серпня завершили велопробіг у Вашингтоні. 8 вересня мандрівники вирушать в Україну. Ми інформаційно підтримували велосипедистів від початку їхньої поїздки. Зробили 40 матеріалів про них на телебаченні і радіо. Сьогодні у Тернополі до Дня українського кіно на мистецькому кіномайданчику Stone Street, що на вулиці Руській, відбудеться безкоштовний показ українського фільму «Зрадник» режисера Марка Хаммонда. Тернополяни та гості міста зможуть переглянути цю стрічку увечері о 19-й годині. Це унікальний фільм. Розповідає він про холодноярівців. Річ у тім, що в сюжеті лежить основа, коли на одеській кіностудії режисерові була дана задача створити фільм про історію Холодного Яру. І він, як щирий українець, створив його правдиву історію, що дуже не сподобалося КДБ. І у відповідності прислали нову, начитану, уже з промитими мізками режисерку, котра мала переробити весь цей фільм, перерізати. І так трапилося, що серце цієї режисерки перемогло систему. Як це було, які використані елементи у фільмі для цього, варто просто подивитися. Дуже багато символізму, дуже потужна психологія. Я переконана, що в День українського кіно показ саме цього фільму, де український режисер душею перемагає систему, де вкотре показує, що українця нічим не зламати і досить скиглити, досить озиратися, треба рухатися тільки вперед, робити своє, починати завжди з себе, відповідати найперше за себе, а тоді за країну цілу і змінювати себе. І тільки тоді в нас все направду вийде. Зазначу, щороку з 1996 року в другу суботу вересня відзначають День українського кіно. Цьогоріч це 8 вересня. Перше українське кіно зняли у вересні 1896 року. Містом-засновником української кінематографії став Харків. Першим оператором кіно в Україні був фотограф Альфред Федецький. Першою українською кіноактрисою стала Віра Холодна. Всеукраїнське фотокіноуправління, яке займалося розвитком українського кіно, було засноване у 1922 році. У 1928 році в Україні відкрили Київську кіностудію, яка згодом була названа іменем Олександра Довженка. На цю пору у мене все. Побачимось о 8-й годині.